8 гектарів – найбільша плантація в Дніпропетровській області, де вирощують новорічні ялинки. Саме тут, у Микильському лісгоспі, зростають хвойні дерева. Проходять шлях від насіння до пишної красуні. Процес посадки взагалі починається із збіру насіння. Тобто із шишок вибивається насінина, проходить перевірку на клас якості після спеціальною організацією, яка займається цим. Рік вона знаходиться в шкільному відділенні, набирає необхідну висоту 10-15 см, після цього висаджується на плантації новорічних ялинок, яку ви зараз бачите. На цій плантації два види дерев – сосна кримська та звичайна. Відрізняються вони лише голками. У кримської вони довші, ніж у звичайної. Дана сосонка називається сосна кримська. Ці ялинки зараз один рік, для того, щоб можна було її реалізовувати в подальшому, необхідно 3-4 роки, щоб вона досягла певної висоти і могла бути придатна для реалізації. Аби ялинка добре росла, потрібен ретельний догляд, кажуть у лісництві. Для цього на плантацію заганяють спецтехніку, яка підпушує дерева. Щорічно за сприятливих погодних умов ялинка зростає на 30-40 сантиметрів. Коли дерево сягає до 2 метрів, його готують до продажу. До новорічних свят за день можуть спилити до 400 дерев. Трудиться потрібно, трудиться кожен день. Хлопці роблять пилками цілий день, з утра до вечора. Готовлять, потім відправляють на Дніпропетровськ, ну, там вже реалізується населення. Після спилу кожній ялинці присвоюють штрих-код. Ввівши номер збірки, можна перевірити легальність дерева на сайті ЛК «Укрфорест». Такі ялинкові розсадники у 10 лісгоспах Дніпропетровщини. Цьогоріч там виростили на продаж 3000 дерев. Уже навесні на ці місця висадять нові ялинки. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».